Вітаю всіх на каналі, дякую, що підписуєтесь. Тема сьогоднішнього відео буде заміна фільтрів, але не заміна масла. Якщо подивитися на пробіг за рік, то на джипі я проїхав всього 5733 кілометри. Цей показник невеликий і зазвичай вважається, що підходить перше. Або рік, наприклад, пройшов рік, потрібно замінювати масло і фільтра. Або кілометраж, наприклад, в нашому випадку 10 тисяч. Я заливаю дуже якісне мастило, покажу на ньому показники, скільки можна проїхати на цьому маслі. Але у нас підійшов рік, і що робити? Мастило у нас ще якості своєї не втратило. А от фільтри, які знаходяться у нас, повітряний, це якість фільтрації повітря, і далі у нас погіршується тяга, далі у нас це частинки неочищеного повітря потрапляє у датчик розходу повітря, і як результат воно йде у нас і забруднює далі всю систему. Тому рік пройшов, або деякі люди навіть міняють раз у 5 тисяч, як в моєму випадку також 5 тисяч. Що стосується далі? Фільтра, ті, що знаходяться у нас в рідинах, такі як топливний і такі як масляний. Ви бачили, коли я замінював прошлий раз, то ви бачили, що в мене було такі, як уже волосинки, волокна, як починає він розрушатися, цей фільтр. Тому зараз буде якраз ідеально його замінити. Замінити також паливний і подивимося, як щодо чого, що всередині за ці 5 тисяч, скільки зібрав бруду він з баку, із заправочних станцій також потрібно розуміти, що там у них також може бути не все ідеально. Ну і також момент про затяжку, як цей корпус затягувати. Все ж таки спробую затягнути його, покажу, як я це зроблю. Також не забуваємо, коли ми робимо ТО, ми можемо обнулити і зафіксувати. І нам нагадування почне само. Я ж нулити не буду, так як я слідкую за тим, коли буде 10 тисяч на цьому мастилі, я проїду. Якщо взяти по фільтрам, просто це я замінив, бачу 5 тисяч, от нормально. На слідуючий раз це буде заміна масла і фільтрів. Хто не бачив, замінюю я масло ось таке, ліквімолі. Вважаю, одне з самих найякісніших мастил. Прикріплю вам фотографію, де буде трошки про нього чуть-чуть опису. А головне, я покажу вам кілометраж, на якому зазвичай замінюється мастило. Це кілометраж від 30 до 50 тисяч. Тому в моєму випадку це якихось там 10-7% я на ньому, можна сказати, проїхав. Звісно, я все рівно міняю масло раз в 10 тисяч, яке б воно якісне не було, але зазвичай по мастилах дивляться там також на роки. Якщо рік уже пройшов і воно у вас вже, наприклад, залите, то зазвичай кажуть це. Але тому із-за того, що якісне дуже мастило, я його не міняю. Фільтр паливний, фільтр по Бошу повітряний, фільтр мастила, також було кільце для кришки. Також в кого немає самого корпуса такого фільтра, то це йде оригінальний номер. В ньому фільтр вже є всередині. Тому, коли ви замовите по такому маркуванню, то у вас прийде такий фільтр
уже зсередині з фільтром, той, який ви будете потім змінювати. Різниця за 5000 кілометрів. Для затяжки фільтра і для відкручування ось така насадочка. Динамо-ключ. І в випадку тепер обох фільтрів, якщо ми подивимося, ми бачимо 25 нанометрів. І якщо подивимося тепер на цей, також 25 нанометрів. Ну на цей буде сколхозена наподобі щось. Кошла тільки на 5000 є, але незначні. Руйнування стінок немає. Якщо ви подивитесь, коли я міняв перед цим, була деформація стінок уже. З'являються вже невеличкі кошлатики. Зазвичай у автомобілі, якщо фільтр не справляється, то мастило починає ходити без фільтра. І тим самим зношує наш автомобіль. Ну ось так. Фільтр знаходиться в нас на горі, тому заміна його дійсно не потребує заміни мастила. Що стосується паливного фільтра, то він, можна сказати, в ідеалі. Якщо ви пам'ятаєте, коли я знімав фільтр тоді... Істини по фільтру. Оце ми можемо оцінити стан, те, що у нас знаходиться в баку. І що ми бачимо на дні? А ось і на дні. Дивіться. Що це таке? То він був досить грязний. Зараз, ну, майже зовсім чистий. Це маркування по Мерседесу, якщо купувати. Я купив по Бошу, по-моєму. Так, і що? І що на дні цього разу? Нічого взагалі немає. Ідеально. От так от. Взагалі супер. Супер. Ось міняється те колечко, те, що йде вже до цього фільтра. Супер. Дуже задоволений. Так. А фільтр у нас, так, я купив по Бошу, так, по Бошу ось маркування. Так, ну, в принципі, все, робота зроблена, залишилась затяжка. Чим робитиму затяжку? Я робитиму затяжку. Ось придумав, це в нас для фіксування до стіни, по-моєму, каналізаційних труб, використовується такий хомут. Тут я його просто... Ось цю кришечку отак обійму, вона резинова буде в цих місцях на стяжечці, ніде нічого не пошкодиться. Так ось, також буду змащувати тут мастилом, трошечки мастилом, різьбове з'єднання, щоб краще заходило і менше стиралася сама різьба. Ну і фіксую, сюди поставлю переходничок десь. Ну, такого типу. І на ньому роблю затяжку. Приспособою важко було затягнути, тому поставив фільтр. Щелчка того не відчув я відсічки. Поставив фільтр, почав накачувати. І у мене ось звідси, з-під шайби великої цієї, почала йти солярка.
Тому зняв і просто затягнув рукою. Так, качати більше не буду, бо вирве. Так, ну, зараз уже добре. Так що, якщо у вас буде недотягнутий цей фільтр, то от сюди буде йти солярочка.